З нами на телефонному зв'язку військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов. Вітання, пане Дмитре. Вітаю. Пане Дмитре, з вами хочемо поспілкуватися про ситуацію на різних фронтах. Ну і, мабуть, давайте дійсно розпочнемо з Херсонщини. От вже з'являється інформація про обстріли Херсона з боку рашистів із лівого берега. То що відомо вам на цю хвилину, що там відбувається і як далеко рашисти втекли, відступаючи з Херсону? Ну, давайте почнемо, власне, так, Херсонського напрямку. Відстань вогневого ураження, яка дозволяє російській ствольній артилерії, це до 30 кілометрів. РСЗВ приблизно до 45 кілометрів. Обстріли української території ведуться з району Олешків і, відповідно, голої пристані. Власне, говорити про те, що Збройні Сили України потім нав'язати успішний характер контрбатарейної боротьби, враховуючи тактико-технічні характеристики тієї зброї, яка надана нам провідними країнами Європи і Сполучених Штатів. Мовиться про те, що власне ствольна артилерія, дальність ураження до 40 кілометрів з використанням високоточних снарядів «Вулкан» «Ескалібур» до 60, при цьому точність ураження до 1 метра. В той час як російські зразки, ну скажімо так, там похибка до декількох десятків метрів. Система РСЗВ західного зразка це приблизно до 85 кілометрів. Варто говорити про те, що наразі після встановлення контролю над правим берегом Херсонської області Збройні Сили України можуть тримати під вогневим контролем не лише лівий берег, але відповідно всю логістику окупаційних військ, в тому числі і Кримський перешийок, три рокадні дороги, якими, власне, окупанти здійснюють матеріально-технічне забезпечення свого угрупування як на території Херсонської області, так і, відповідно, окупованих районів Запорізької області. Щодо передислокації окремих частин російських окупантів з Херсонської області на Луганську і, відповідно, Донецьку. Ну, знаєте, я би не хотів поки коментувати, бо, власне, найбільші літні підрозділи російських окупаційних військ, у них мовиться про повітряно-десантні, вони якраз зосереджені в районі Олешок. Їх перекинули, власне, на прикриття іншого. Критичного для росіян напрямку мовиться про Запорізький напрямок. Росіяни розглядають можливість контрнаступу ДСУ якраз в Запорізькій області. Це дає можливість Збройним силам України звільнити території Херсонської області, відповідно Автономної Республіки Крим, без форсування річки Дніпра, яка є природньою перешкодою. Саме з цим пов'язане посилений характер інженерних робіт і фортифікаційних поблизу окупованого Мелітополя і передислокацію туди додаткових підрозділів окупаційних військ і важкої бронетехніки. Причому передислокація відбувається як з нових районів окупованих Херсонської області, так і відповідно з району Маріуполя. Там діє понтонна переправа Єськ-Маріуполь, якої кожного дня з глибинних територій Російської Федерації перекидається на окуповані території Донецької області жива сила і відповідна бронетехніка. Подальшому колони формуються в напрямку саме Бердянська і Мелітополя. Крім того, є передислокація російських військ до району Токмака, так само в район Мелітополя. Тобто цей район наразі росіяни вважають найбільш критичним для себе. Це Херсонська, Запорізька область, ми прокоментували. Донецький напрямок. Найбільш важка ситуація, але не критична, попри всі зойки, які лунають. Окупантам не вдалося прорвати українську оборону в районі Бахмута. Ведуться запеклі бої в районі Бахмутське. Відповідно, вони намагаються флангово охопити українські угрупування не тільки в районі Бахмута, але відповідно Вугледара, Авдіївки. Тобто знову використовується тактика так званих малих котлів. Вони свого часу вже в червні місяці відмовилися від спроби створення великого котла оточення Збройних сил України, які зосереджені в Донецькій області, і відповідно перейшли до тактики малих котлів. По, власне, Авдіївці, в чому принципове значення?
Авдіївка дає можливість вогневого контролю над Донецькою, так званою Донецькою агломерацією. Це відповідно місця накопичення техніки і живої сили як в районі Донецька, так і відповідно і Горлівки. Тому це питання критичне, власне, для обороноздатності так званих ДНР. Стосовно так, пане Дмитре, та але бачимо постійну інформацію із Бахмута, та де рашисти застосовують і запалювальні снаряди, і постійно хочуть і постійно йдуть в наступ. Бачимо відео, де можливо сотні, якщо не тисячі трупів рашистських солдатів, так, там вже лежать, але вони як ті зомбі йдуть по своїх і хочуть захопити цей Бахмут. Для чого він їм взагалі настільки ж потрібен? По Бахмуту з приводу обстрілів. Це, власне, застосовується системою важкої важка вогнеметна система ТОС-1 АСАМ-5. Це термобарична зброя, це що ви називали. Тобто випалює все живе в радіусі до 4 кілометрів. Страшна зброя, вона заборонена міжнародними конвенціями для застосування в умовах міських боїв. Бахмут їм конче необхіден з двох причин. Перше, це можливість подальшого просування до укріпрайону ЗСУ в районі Краматорська і Слав'янська, бо після локалізації так званого Ізюмського угрупування противника загроза українським з'єднанням в районі Слав'янська була мінімізована. І друга проблема, яку вони намагаються вирішити, це водопостачання, це контроль за водозабором, який розташований в районі Бахмута. Збройним силам України після введення оперативних резервів вдалося покращити тактичне становище і видавити окупантів з території асфальтового заводу. Те, що ви говорите, бої, та висока інтенсивність, причому перші колони – це учасники так званого ПВК «Вагнер». Це так званий спецконтингент, тобто особи, які мали би перебувати в місцях так званої волі на тлі Російської Федерації. Наразі, за інформацією самої російської сторони, і відповідно, яка була підтверджена британською розвідкою, Пригожин мобілізував, якщо це так можна назвати, в виправних колоніях 23 тисячі які засуджені російським законодавством по важких статтях. Причому вербовка відбувається, я роблю наголос, в колоніях строгого режиму. Власне, слідчих СІЗО та колонії поселень не вербують. Тобто Росія таким чином вирішує для себе три питання. Перше – військове. Застосовується тактика так званого валу тил, тобто тактика першої і другої війни, коли створювалася чисельна перевага в живій силі і фактично тілами закидалися оборонні позиції противника. Те саме відбувається наразі і тут. Друга ситуація – це утилізація так званого кримінального елементу, тобто 23 тисячі гвалтівників вбивць, збірників та іншої мразоти, вони фактично намагаються утилізувати на території України руками ЗСУ, покращити криміногенну ситуацію. Ну, відповідно, звільнити місця в місцях позбавлення волі, враховуючи те, що загальна кількість засуджених в Російській Федерації приблизно 380 тисяч. Доволі високий коефіцієнт на, відповідно, найвищий в світі. І третє, це банально, я перепрошую, я закінчую. І ще одна мета, яку вони використовують, чому скільки тіл загибло, це банальне заробляння. Тобто Пригожин їх кидає в штурмові лобові атаки, і відповідно ті грошове забезпечення, яке має йти на ПВК «Вагнер», в тому числі і гробові, залишається самому Пригожину. А це мільйони доларів. Тобто от меркантильне бачення війни в моменті навіть заробляння на життях своїх співвітчизників. Пане Дмитре, ну і яка ситуація на Луганському напрямку? От з'явилася інформація, що рашисти намагаються контратакувати, зокрема, на Куп'янському напрямку. Чи можете підтвердити ці слова, чи спростувати? Так, власне, йдеться про те, що росіяни намагаються контратакувати на декількох напрямках. Важкі бої в районі Білогорівки, їм вдалося закріпитися на околицях цього населеного пункту. Населений пункт фактично припинив існування. І другий напрямок, де вони намагаються контратакувати, це Макіївка.
Це Косоватівська Кремінська лінія. Це траса 66. Збройним силам України вдалося взяти під свій контроль цей населений пункт. І от наразі там точаться найбільш запеклі бої. Але менше з тим, знов-таки, можна говорити про те, що наразі Збройні сили України створюють передумови для видавлення російських військ міста Креміна. Застосовується, знов-таки, так званий каскадний характер планування військових операцій. Це поетапне видавлення. Спочатку нанесення вогневого ураження по місцях накопичення, потім беруть під контроль логістику, шляхи забезпечення угрупування. І відповідно потім плановими охопленнями створюють передумови для видавлення, щоб уникнути чисельних жертв серед ЗСУ. Пане Дмитре, ну і ще хочемо обговорити ситуацію з активністю у Білорусі. На вашу думку, що там відбувається? Чи ці сили, які там зараз дислокуються, їх перекинуть на Донбас? Чи, можливо, все ж таки буде друга спроба наступу з території Білорусі? Давайте, власне, заспокоїмо ваших краян. Наразі чисельність російського контингенту, який розташований на території Республіки Білорусь, недостатній, щоб говорити про безпосереднє вторгнення з території Республіки Білорусь. Інформація, яка поширювалася головним управлінням розвідки Міністерства оборони про можливість передислокації на території Республіки Білорусь близько 20 тисяч так званих мобілізованих, не підтвердилася. Генштаб пізніше сам спростував цю інформацію ГУРа. Тут питання відповідно до поінформованості української воєнної розвідки, менше чим. Основна загроза, яка наразі є з території Республіки Білорусь, це використання інфраструктури Збройних сил цієї країни. Мовиться про аеродроми. В першу чергу це, власне, аеродроми, які зосереджені безпосередньо близькості до кордонів з України. 40 кілометрів аеродром, про який ми неодноразово з вами вже говорили, звідки запускаються іранські безпілотники і, відповідно, звідки є загроза нанесення ракетного удару з використанням, відповідно, системи С-300, які модифіковані для нанесення удару по наземним цілям. Дальність ураження від 100 до 100 кілометрів. Оце основна загроза. Плюс, відповідно, розглядається територія Республіки Білорусь як плацдарм для військово-політичного тиску на країни Заходу. В першу чергу прибалтійські країни і Польщу. Це випадково, власне, саме поляки розглядають можливість використання території Республіки Білорусь як можливий плацдарм для подальшої провокації проти своєї країни. Дякуємо, пане Дмитре, за цю інформацію. Отже, військовий експерт, співзасновник громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов був в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося. Тримаємо скрізь.